На сьогодні немає жодних умов, щоб Україна подала заявку на членство в Європейському Союзі. Про це заявив посол та голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Він зауважив, що Європейський Союз – це спільнота, яка базується на спроможності всіх членів виконувати права та обов'язки в ЄС. Найкраще подавати такі заяви по обговоренню з партнерами. Немає сенсу подавати такі заяви і отримувати негативну відповідь. Він також додав, що Євросоюз хоче побачити, яким шляхом піде Україна і що можливо зробити за 5 років. Нагадаємо, посол також зазначив, що з боку Європейського Союзу немає жодного послаблення санкцій щодо Російської Федерації.